18 років я дивилась на цю купу дощок після будівництва, і нарешті я її позбулась, коли чоловіка не було вдома. Тепер тут треба вирівняти ділянку, щоб підсіяти газон. Використовую такі планувальники Smart Rain двох розмірів. Спочатку розтягую ґрунт малим планувальником, це дуже зручно, а потім вирівнюю великим по всій площі. Незамінний інструмент, щоб вирівняти землю перед посівом газону або для його піскування. Тепер навіть грядки на городі у мене будуть рівнесенькі. Буквально за декілька хвилин маю ідеально рівну ділянку.